3 німецькі аеропорти Дюссельдорф, Бонна і Штутгарта сьогодні припинять роботу. Там скасують усі рейси, бо працівники літовищ страйкуватимуть. 23 тисячі співробітників сфери авіаційної безпеки вимагають підвищити і вирівняти зарплати у західних та східних федеральних землях. Профспілка закликає платити людям щонайменше 20 євро за годину. Працедавець Федеральна асоціація компаній авіабезпеки пропонує зі свого боку збільшити оплату праці до 2% на рік. Домовлятимуться сторони під час зустрічі 23 січня.